учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер 25 тепер мають змогу пізнавати світ інформатики за допомогою сучасних комп'ютерів. Сьогодні відбулось урочисте відкриття оновленого комп'ютерного класу. Пісні, повітряні кульки та гучні промови. Відкриття комп'ютерного класу стало справжнім святом для школи. Учні розповідають, що раніше в них також були комп'ютери, але застарілі та незручні для навчання. За допомогою сучасної техніки школярі планують вивчити багато нового. Сейчас информатика, она очень это один из важнейших предметов, потому что сейчас такое время, в котором умение обращаться с компьютером, оно сейчас в приоритете во многих профессиях. Хочу научиться делать презентации, красивые. Microsoft Office, PowerPoint. Такий дарунок 11 комп'ютерів школа отримала від депутатів Миколаївської міської ради Сергія Шульгача та В'ячеслава Карцева. Урочисту червону стрічку на дверях оновленого класу інформатики доручили перерізати наймолодшим користувачам. Ми конкретно працюємо на результат для дітей, заради дітей. У нас дитина в центрі всієї уваги. Також у майбутньому планується облаштування шкільного спортивного майданчика. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.